комісії 2020 року до загального фонду бюджету надійшло кошти в сумі 428 мільйонів. З них доходи загального фонду 320 мільйонів 700. Це становить 93,3% до планових призначень 9 місяців. І в грошовому еквіваленті невиконання складає 23 мільйони 100. Офіційні трансферти 107 мільйонів 200 надійшло до бюджету. Це є 99,5%. В зв'язку із введенням карантинних заходів на всій території України та наданих пільг по сплаті податків цей період невиконання спостерігається майже по всіх надходженнях до бюджету. По податку та податок та збір на доходи з фізичних осіб. Відсоток по суті складає 92%, невиконання 14 мільйонів 700. Проаналізувавши дані поступлення, видно, що бюджет недоотримує відповідно до планових призначень на рік в розмірі 7%, незважаючи на те, що відбулося і підняття мінімальної заробітної плати і посадових окладів. Плата за землю. Надходження склали 56 мільйонів 700, це 88,8%. Недовиконання складає 7 мільйонів 100. Недоотримання бюджету за рахунок пільгового періоду, який наданий державою по сплаті даного податку, складає приблизно 5 мільйонів 600. Крім того, значне невиконання спостерігається по орендній платі в зв'язку із несплатою такими підприємствами, як ПрАТ «Калузьке АТП», ТОВ «Брикетна фабрика» і «Європакт Продукт». Дані матеріали по цих підприємствах підготовлені і ведеться претензійно позовна робота з даними підприємствами, подано до суду, а також про будь-яких підприємств. Питання щодо стягнення заборгованості по орендній платі вже вирішується в суді. По єдиному податку надходження склали 36 мільйонів 696,1%. Недовиконання 1 мільйон 400 тисяч, що зумовлено звільнення від сплати єдиного податку фізичних осіб у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби згідно рішень сесії міської ради від 30 квітня номер 3108 про тимчасове звільнення платників єдиного податку першої і другої груп від сплати єдиного податку у зв'язку із пандемією COVID. По неподаткових надходженнях поступлення склали 7,5 мільйонів, це 93%. Основні надходження – це плата за надання адміністративних послуг, це є 4 мільйони 600, що відсотково складає 81,9%. Надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом та іншим майном, що перебуває комунальної власності – 1 мільйон 600, це є 77,3%. Також по даних видах платежів невиконання в зв'язку із звільненням від сплати в період ковіду і зменшенням наданих адміністративних послуг в період карантину. Плани поступлення виконано тільки по таких видах податків, як рентна плата та плата за користування інших природних ресурсів, надійшло 352 200, це є 106,8%. Акцизний податок за виготовлене і ввезене пальне на територію України та з роздрібної торгівлі алкогольними напоями надійшло 26 мільйонів 100, це є 101,7%. І надходження від податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Це є 6,5 мільйонів 108,6%. До спеціального фонду бюджету за 9 місяців поступило 32 мільйони 800, це є 116,1%. Екологічний податок поступив в сумі 4 мільйони 100, це 75,8%. Виконання по даному податку невиконання складає 1 300 000. Це пояснюється зменшенням об'ємів реалізації готової продукції, відповідно зменшили затрати на сировину і знизила виробнича потужність ДП «Калузька ТЕЦ МОВА». Крім того, підприємство у менших обсягах використовувало вугілля, більше газ, що призвело до зниження об'єму викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Надходження коштів пайової участі у розвиток інфраструктури населеного пункту склали 743 тисячі при плані 350 на рік. Власне надходження бюджетних установ складають 8 мільйонів 300. Кошти від продажу землі 18 мільйонів 700. Перевиконання складають 4 мільйони 300. Відповідно, за 9 місяців здійснено видатки з місцевого бюджету на 402 тисячі 930, що становить 70% від затвердженої суми з урахуванням змін на рік. Загальної суми видатків за 9 місяців 26% складають субвенції з державного, обласного та інших бюджетів. Це становить 104 мільйони 700 тисяч. Освітня субвенція 82 мільйони
42 тисячі гривень. За рахунок видатків по захищених статтях за 9 місяців видатки склали 321 мільйон 500. На виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ спрямовано 273 мільйони 700. Енергоносії спожиті бюджетними установами 14 мільйонів 200. Продукти харчування 3 мільйони з половиною, це заклади освіти і медицини, та медикаменти 8 мільйонів 900. По незахищених статтях видатки склали 81 мільйон 300. Заробітна плата виплачувалася вчасно, встановлені терміни згідно колективних договорів, прострочені заборгованості та 9 місяців по заробітній платі не було. Видатки по спеціальному фонду без власних надходжень бюджетних установ складають 45 мільйонів 300, в тому числі за рахунок передачі коштів із загального фонду до спеціального 20 мільйонів 400 і за рахунок залишку коштів і поступлень до спеціального фонду 22 мільйони 900. Видатки за рахунок власних надходжень бюджетних установ склали 7 мільйонів 600.